Пожежа в психіатричній лікарні в підмосковному селищі Раменське. На момент загоряння в будинку перебувала 41 людина. Лише 3 вдалося врятуватися. Медсестра вивела 2 пацієнтів. Наразі виявили тіла 13 загиблих. Полум'я спалахнуло близько 3-ї ранку в корпусі особливого режиму, коли пацієнти міцно спали під дією снодійного. Найближча пожежна частина розташована за 42 кілометри від лікарні. Коли пожежники прибули на місце, вогонь поширився на весь будинок. Сім'ям погибших буде оказана матеріальна допомога. Губернатор Московської області каже, що сім'ї загиблих отримають фінансову допомогу. На місці працює поліція та надзвичайні служби. Тож деталі того, що сталося, повідомлять спеціалісти. Згоранню вже прокоментують спеціалісти. За попередніми даними, причиною загоряння стало коротке замкнення.